Дорогі братці і сестри, всечесні отці, усі жителі Срібного краю. Сьогодні Православна Церква співає у пасхальних піснеспівах такі слова. Смерті святкуємо умертвіння і початок життя вічного святкуємо. Чуючи такі слова, звертаюсь до усіх вас побідоносним гімном «Христос воскрес, воістину воскрес». Сьогодні вперше за час незалежності України ми святкуємо Воскресіння Господнє у період карантину. Хтось з нас задає собі запитання, чи правильно це, чи добре це. І сьогодні церква, як любляча мати, закликає всіх вас. Дослухайтесь до церкви, яка сьогодні говорить обмежити перебування в храмах Божих під час Божественної літургії заради вашого життя і здоров'я. Сьогодні і держава звертається до всіх вас, аби ви ці дні перебули вдома. Адже цей час, дорогі браті і сестри, є благодатним. Тому що ми завжди ходили до Христа в гості, радіючи від Його воскресіння, у храмах Божих перебували разом з усім людом. А тепер, немов би тайна тієї ночі, яка відбулася в Єрусалимі, коли при закритих дверях, де збиралися апостоли в горниці, до них з'явився сам Христос і сказав «Мир вам». Отже, цього року, дорогі браті і сестри, сам Господь завітає духовно до нас, до наших осель, для того, аби принести в ці оселі мир, здоров'я, радість та спокій. Віддаємо себе для поклоніння Йому через святу молитву вдома. Помолімося Йому разом з родиною, адже такого, можливо, часу благодатного, як зараз, ми не будемо мати, адже Господь дав можливість дітям перебувати з батьками, а батькам перебувати з дітьми. Час благодатний для всіх нас, адже найкраща молитва – це молитва в таїні, якою ми прославляємо Бога. І я переконаний, що воскресіння для всіх нас буде таким же величним, як і завжди, навіть коли голова родини освятить великодні кошики вдома після перегляду Божественної літургії в онлайн або по телебаченні. Дорогі браті і сестри, навіть незважаючи на те, що період цієї пандемії, я звертаюся до всіх вас словами Івана Златоустого, що сьогодні святкуємо смерті умертвіння. І я ще раз повторюю, смерти, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? І так само вірю в те, що пандемія ця перейде, так як і перейшла наша смерть. Бо Христос переміг смерть, а значить і переможе цю хворобу і дасть усім нам життя вічне. Отож, дорогі браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Великоднем. Будьте мені здорові і радійте разом зі своєю родиною у своїх домівках воскреслому Христу. Христос воскрес, воістину воскрес!